Почитувани патриарче, добрий вечір, патриці, дневник по-русски. О патримах, торі, найважніші вістки нішкайшого дня. Председатель Србије Томислав Николић говорил Вучичови, же пришел час, же би був премиер. Украинская оппозиция не прилапела условия за закона о амнестии учасников протестов. Национальный совет Руснаців вчера у Керестура отримал 17-ту порядну схацку. Нешка в ночи и утре рано можливі льодовий дождь, а на утре живно с ветром. Председатель Србије Томислав Николић у вијави за РТС варил, же постало јасне, же влада у потерашњим составе веце не могла функционовати, додавајуци, же варил лидерови Српске напредни странки Александрови Вучичови, же час, же би вон бул премиер. Николић наглашил, же влада поробила велику част роботи, али у составе у котрим була потерас надалје не може функционовати, бо премиер веце не тот котри вози оркестр. Председатель потолковал, же на початку схацки со премиером и першим подпредседателем влади, Ивицом Дачичом и Александром Вучичом, не були шицки за расписывание вибранков, а лише на концу шицки зложели, же би ше вишло на вибранки. Визначуюци, же вон председатель шицких гражданов, Николић зажлем говорил, же му не шицки странки исти, и же на позарядових парламентарних вибранков будзе прихильник победы Српске напредной странки. Николић додал, же СНС, без огляду на тото, хто му будзе коалицијни партнер, будзе мац 150 мандати. Перши подпредседатель влади Србији, Александр Вучић, прецизовал нешка цо треба зробити у жеми, тако и по закончењу вибранков. Он наведол, же ше за тото уж окончују предиктовања, визначујаци, же слово о всеоблакних реформах и роботи на приоритетним националним плану у веце областта. Најавијујаци, же уж најутре почина формовање роботних групов и запроводзовање правдивого диалогу, и со зработниками, и со здавателями роботи, же би шоложило усилену носци и обеспечило заедницки интерес, Вучић визначил, же ше не отступи от того, со приоритети влади. Директорка Агенцији за борбу против корупцији Татјана Бабић најавела, же предвибранкова кампања будзе осторожно проводзена и же буду ангажовани веце як 150 припатраче, хтори на терену буду збирати податки о шицких активностях и трошках в странках. Будеме проводити вибранкові матеріал, явні події і оглашування, говорить за ютрейші новості Татьяна Бабич. Предвідене ангажування 151 припатрача, а штерацець єдин буде істочасно проводити і кампанію за Београдські вибранки. Преостати 110 буду розпоредзені до 22 городах Сербії, прецизувала Татьяна Бабич. Перший подпредседатель влади Србії Олександр Вучич в'явив нешка, же за стабільність, мир на Косове і міжособне довір'є, барз важне, же би Олівер Іванович був пущений на шлєводу. Вучич поволав шефіцу європейської дипломатії Кетрін Ештон, же би ще включила до рішування того проблему. Он новинарок на конференції у влади Србії інформував, же послав письмо Ештоновій і вимагало од неї поштредування у рішуванню того проблему, бо, як наведало, праве вона заслужена за брюсельське спорозуменє і допринесла до утворенню векшого довір'я між нами, Європську унію і її інституціями. Шеф шведской дипломатии Карл Билд варал же брюссельское споразумение между Београдом и Приштину представил указывающую вежбу, как треба решать конфликты у той части Швета. Он у интервью за магазин Корд варал и же Европска уния никогда не вимагала от Сербии припознавание независимости Косова. Хайде образме ше густварам, коло которых сме постигли согласность. То всеоблапна нормализация отношениях между Сербией и Косовом. Ја не видим можливост же би Европска унија колективно могла вимагати од Србије, же би припознала Косово, кад пет земји унији тото не зробели. Тото на чим инсистујеме и на чим и далје будеме инсистовас, то нормализација одношењах на добре шицких, варал вон. Украинска опозиција не прилапела нешка условија за закона о амнестији учасников протестов у Киеве, ктори вчера вечер прилапени, а демонстранти оставају и надалје у центре главного города Украини и окупирују ключни будинки, јавјају агенцији. Верховна Рада Украини прилапела закон о амнестији за створим предвизене ошлебодзовање од одвичателности учасников масовних протестов од 21. новембра прошлого року, окрем етих, ктори направили окреме чешки виновни дила.
За виполнение условий за закона демонстрантам ще дава 15 дні. Закон ма ступи знамос, аж потім, як демонстранти ошлєво за будинки органів державної власті і локальної самоуправи. Національний совід Руснаців вчора у Руським Керестурі отримав 17-ту порядну схацку, на хторій прилапені фінансійний план совіту за тот рок, а тиж дати і согласност на фінансійні і плані роботи установ, хторім Національний совід снователь, лєбо соснователь. Фінансійні плани і програми роботи на схацьки представили директори новинсько-видавательної установи «Руське слово» Мартиця Тамаш, заводу за культуру Войводянських руснаців Сергій Тамаш і Сашо Паленкаш, директор Руського народного театру Петро Різнич «Дядя». Як плануване, бюджет Національного совіту у 2014 року мав би виношити 12,5 мільйонів динарів, новинсько-видавательні установи «Руське слово» 42,2 мільйонів динарів, заводу за культуру Войводянських руснаців 9,1 мільйонів динарів, а Руському народному театру коло 3,5 мільйони динарів. На схацьки винішена і інформація о центральній преславі національного швета руснаців, отриманий у Новій Марахове, ктора оцінена як барс успішна і репрезентативна, а бешедоване і о необхідності реагування нашого національного совіту у сутрудництві з координацією національних совітів на недавну одлуку Уставного суду Сербії о неуставності одредбов закона о національних совітах. Думання зме, що треба тераз ще оглашити і повеш, що тото тераз у ствари два кручаї назад, односно на тото, що зме потераз мали. Наздамши, що то буде і у других національних зайніцях припознати, і що тераз зайніцькі, як от координація національних совітах, виступимо спрям влади Республіки Сербії. Після душей і оштрої полеміки, хтору на веці заводі розпочинав і з звикшину членів Національного совіту возил член совіту Мирослав Бесерміні, схацька закончена з заключенням і одлуку, же ще з вимогу за приглашення театру Добриця Мілутинович з Сримські Мітровиці, як установи од окремного значення за руснацьох, причека, поки ще цілком не спатра пошлітки одлуку Уставного суда, а перед тим до Сримської Мітровиці буде послата делегація совіту, хтора на терену перевірі оправданост сримської вимоги. Яка ситуація по закінченню терміну за легалізацію безправно вибудованих об'єктів, кед у питанню община Шид, учуємо у звіту нашого сотрудника Веніаміна Бульчика. У общині Шид за легалізацію безправно вибудованих будинків від гражданів Сігловеці від 120 вимоги. Але то не і конечне число, як виявив начальник за урбанізм Бранко Секулич, понеже вимоги ще сігую з Оспошту. Вчора останнього дня за приявлювання до локальної самоуправи Сігловець от 50 прияви, також число нагло наросло на 120 зацікавлених за легалізацію вибудованих будинків без відповідної документації. Но конечне число, по словах Секулича, буде познати слідуючого тижня. Роджер Федерер і Ілія Бозоляц отворює утрейше змагання першого кола Девіс Купа між Сербією і Швейцарською, одлучені нєшка на жребу у городській хижі у Новім Сазі. Дуел почина на 14 година, а после на терену Спенсу віду Душан Лайович і побідник тогорочного отвореного першенства Австралії Станіслас Вавринка. На суботу на 15 годин бав'я дублі, а нєдзельова програма почина на 13 годин. Селектор Обрадович у тим змаганню не рахує на покаліченого Типсаревича, Віктор Троїцький суспендований, а найліпший сербський тенісер Новак Дьокович одлучив же припущити той дуел. Вночі з четверга на п'яток і п'яток рано можливий льодовий дощ, бо ще при жемі затримує зимний воздух. Наютре буде похмарене, жимніше і буде дуть моцна кошава. Мінімальні температури від мінус 7 по мінус 5, а максимальні від мінус 4 по мінус 1. На суботу і далі буде дуть вітер, буде примінливо похмарене і жимно, а суб'єктивно буде випадати ще жимніше превітер. На сіверу Сербії буде баже похмарене і пополадню можливий льодовий дощ. На неділю кошава продовжить дуть, але температура буде кусь вища, хоч на сіверу жемі і далі буде условія за льодовий дощ. От понеділку кошава поступно ослабі.
Bulto Dnjovnik. Почитувани патраче, наша нова информативна емисија на јутре на исти час. На 19:30 можете опатрити ишче едну епизоду телевизијни адаптацији приповедков барона Мюнхгаузена. На 20:00 нашора емисија «Добри вечер, Војводино». Оје из місту, як и од других подијов со жени и швета, веќе можете дознати на нашим веб-сайту. Дзекујеме на уваги и жадаме вам пријемни вечер. Довидења!